Постійна жертва. Ексодус 90, 68 день Ти знаходишся на суворій гірській пустелі біля підніжжя гори Синай. Подумай разом із євреями, як ти використовуєш свою свободу на практиці. Ти її використаєш, аби служити Господу Богу чи собі самому. Лише одна з цих двох доріг дозволить тобі залишатися вільним. Дороговкази. Зв'яжися зі своїм якорем. Зберігай дисципліни, полягай на Господа. Помолися, аби Господь Бог визволив тебе і твоє братство. Молися про свободу для всіх учасників Ексодусу, так як і вони моляться за тебе. <кхи> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Книга Вихід, 29-й розділ з 38 по 46 вірш От що приноситимеш на жертовнику? Двоє ягнят, перволітків щодня, повсякчасно. Одне ягня приноситимеш уранці, а друге під вечір. Разом з десятиною ефи петльованої муки, змішаної з четвертиною гіна чистої оливкової олії. Бо зливання з четвертини гіна вина до першого ягняти. А друге ягня приноситимеш перед вечором. З таким самим приносом. І возливанням, що й вранці, на приємний запах, вогняну жертву Господові. Це буде повсякчасне всепалення для ваших поколінь, коло входу в намет зборів перед Господом, де зустрічатимуться з вами, щоб розмовляти там з тобою. Там я зустрічатимуся з синами Ізраїля. І те місце буде освячене моєю славою. Я освячу намет зборів та жертовник, освячу також Арона і синів його, щоб були моїми священиками. Я житиму між синами Ізраїля і буду їм Богом. Вони збагнуть, що я Господь, Бог їх, який вивів їх з єгипетської землі. Щоб жити серед них, я Господь, Бог їхній. Роздуми. Сьогоднішнє читання має в собі частину довгого списку жертв, які Бог наказує складати євреям. Конкретно кажучи, Бог наказує, щоб їх складали без перерви, невпинно. В оригінальній мові всюди використаний один єврейський корінь, попри те, що перекладається різними словами в різних мовах. Єврейське слово тамід означає невпинно. Тобто весь час. Коли кажеться про справжній культ та служіння в храмині, слово та міт, використане аж 34 разів, починаючи від книги виходу аж до книги чисел, що дуже гарно показує значення цього слова. Бог Дуже виразно сказав, що хоче, щоб євреї віддавали йому честь і повагу увесь час. Євреї не мають вечірніх перерв ані вихідних, аби йти до бару з друзяками і використати трошки нешкідливого відпочинку. Добре, що Бог не взиває сьогодні нас, чоловіків, до таких святих практик. А однак, як ми читаємо в листі до євреїв, отож через нього ми складаємо Богу жертву поваги постійно. Це є плід уст, які визнають Його ім'я. Більше того, цей же лист каже нам, не забувайте про благодіяння, взаємного зв'язку, коли Бог тішиться такими жертвами, так як євреї, ми покликані до постійної жертви для Господа. Молитва, аскетизм і братство. Це не вимагання до виконування їх раз на якийсь час? А і вони не є випадковими примхами, ані захопливим тимчасовим закликом. Бог прагне їх від нас постійно. Яке сьогодні твоє мислення? Чи ти надалі хочеш залишати цю? Дорогу виходу, цей вихід і повернутися до легшого життя. Можливо, Господь Бог тебе звільнив, щоб ти побачив великі дари, які він тобі дав, і прекрасність плану, який він в тобі прекрасним чином реалізує. Ти вчишся зараз молитися. Посвячуючись і спонукаючи твоїх братів до святості, ти твориш звички, яких більшість чоловік, якщо вони чесні, хочуть мати. Чи ти помічаєш прекрасність цих дарів? Порозмовляю сьогодні з Господом про твої прагнення, щоб використати або змардувати ті три дари 91-го дня. Слухай і отримай підтримку завдяки Божому планові, сповненому любові.